От, власне, зараз матимемо розмову із людиною, яка безпосередньо причетна до допомоги нашим Збройним силам. З нами на зв'язку Михайло Оберемок, це директор департаменту із розвитку IT-компанії Fintech Development. Пане Михайле, доброго вам дня. Доброго дня. Знаємо, що ваша компанія передала 500 бронеавтомобілів Збройним силам України. Розкажіть, будь ласка, як прийшли до рішення, що саме будете, на що саме будете збирати кошти і що саме чим будете допомагати нашим Збройним силам? Це доволі непросте питання, тому що ми розуміємо, що нашій армії, нашим воїнам ЗСУ потрібно усе і якомога найбільше. Багато хто допомагає з волонтерів і бронежилетами, і нічними прицілами, їжею, всім-всім, чим можливо. Ми також і такими речами допомагали. Але наш керівник СІО Сватик Антон зі своєї сторони, він одного дня сказав, що для того, щоб швидко допомагати, щоб швидко наші воїни могли допомагати усім, хто цього потребує, і швидко переміщатися з однієї точки в іншу, їм потрібні потужні автомобілі. І щоб бажано ці автомобілі були захищені. Ось так ми прийшли до того, що ми знайшли автомобілі Defender, які будуть передані ЗСУ і іншим Збройним силам України. І це була основна така ідея, що потрібна мобільність і захищеність. І ми на це ставили свій удар на це і шукали ці автомобілі. Ви шукали безпосередньо автомобілі, чи ви спочатку збирали гроші, а потім їх купували? Це знаєте, це така річ, яка вона йде в межах одного формату. Тому що коли ми знайшли ці автомобілі, ми шукали гроші на різне обладнання, на різні речі, так називаємо плюшки для наших воїнів, які їм потрібні. Але коли зрозуміли, що ми можемо знайти і знайшли ці автомобілі, ми все зусилля кинули на те, щоб їх придбати. І завдяки нашому СІО, який має контакти з представництвом ООН та партнерами Сполучених Штатів, вирішили це питання фінансування, тому що така партія, придбати таку партію – це великі кошти, і, на жаль, ми б самі не змогли це зробити. Тому з усім миром, з усією допомогою, там дякую, хто нам допомагав в цьому справі, ми з цим питанням справились і маємо надію, що через деякий час вже ці автомобілі будуть у наших воїнів. Ми з цим зараз якраз і працюємо. Ще не передавали їм, так, як я розумію, а вже спілкувалися, ну, наші військові знають про те, що до них приїде партія цих автомобілів. Що так, кажуть з цього приводу? Абсолютно вірно. Знає, у нас є запити від СБУ, МВС, ЗСУ. Вони зараз іде якраз формат логістиці. І як тільки вони будуть прибувати в Україну, будуть розподілятись, ну, вже залежно від потреб. Тоді вже керівництво держави буде самостійно розподіляти, що куди буде йти. Але максимальна звітність, яку ми зможемо подати на всеобіч, буде на Фейсбуці у нашого СІА Антона Сватика, і всі зможуть подивитися, як розподілялись ці автомобілі, куди вони пішли, ну, в межах того, що ми можемо розкрити. А якщо не секрет, на яку суму от ви придбали ці 500 автомобілів? Сума така дуже потужна. Тому і не дуже хочеться її відкривати, але скажу, що вона більш ніж 80 мільйонів фунтів стерлингів. Пане Михайле, чи говорили з військовими, можливо, у них є ще якісь потреби, які ви можете закрити, чи будете далі продовжувати там збір коштів і допомогу нашим військовим? Однозначно так. Тому що ми розуміємо, що для нашої перемоги ми повинні зробити все і навіть більше. Тому що у нас одна єдина держава, яку ми повинні захищати. Тому будемо все робити для того, щоб допомогти їй.
Ви ж розумієте, кожен зараз на своєму місці старається зробити максимум. Хтось волонтерить, хтось допомагає з логістикою, хтось перераховує кошти волонтерським волонтерам. І ця допомога з кожного з нас, вона все ж таки наближає нас все ближче до перемоги. Дякуємо вам дуже за те, що ви робите, і за цю розмову також. З нами на зв'язку був Михайло Оборемок, директор департаменту з розвитку IT-компанії FinTech Development.